Розділ третій. Якби гордія хтось спитав, чи він спав цієї ночі, то хлопець не здолав би твердо відповісти. І якби таке саме питання було йому на супротивне твердження, то й тут він відповів би непевно. Але міг би сказати тільки те твердо, що в церкві прозвонили достойно. А він лежить у клуні на сіні, з розплющеними очима, справленими в очинену браму до яру, через верхи верб, осик, яворів і тополь, туди до попової хати та церкви. Але якби його й тут хто спитав, чи він бачить той світ, що розгорнув частину своєї ранкової краси перед ним, то він відповідати, напевно, не хотів би. Хіба лише очима зупинився б на тій сонячній смузі, що, прориваючися крізь драну стріху, переписувала всю середину в клуні і освітлювала коло брами діжку, накриту свитою і в супротивному кінці складені старі стовпи та дошки. Гордій лежав під кожухом, скоцюрбившися. І, вслухаючись у якесь нове, невідоме для нього чуття, яким була переповнена вся його істота. Воно було трохи похоже на ті настрої, які завжди супроводили шкільні нагороди проти великих свят і на річні переможні переходи з класу в клас. Про них раз у раз хотілося комусь казати здавлюючи в серці радість перед невдахою, аби не образити, і завжди про них хотілося писати листи найбайдужішим своїм знайомим. А ось про це нове почуття, яке він здобув цієї ночі в походеньках, то вже напевне не напише нікому. Мало того, найлюбішій своїй тітці Горпині про його навіть не загикнеться. Воно у всім єстві шуміло, як якась спокусливо п'яна ститка загадка, яку споконвіку ніхто не відгадав, хоч і репали голови, силкуючись у цім напрямку. Ох, яке це чуття прекрасне й могутнє, незважаючи на свою таємничість та нерозгаданість. Він знає, що якби воно забажало, то всі люди вийшли б із своїх дворів із статками та худобою, і припровадили б їх йому аж до клуні, зірвавши пилюгу на стежках, на шляхах і на межах, припровадили б і сказали б візьми все твоє і ми твої. А він їм відповів би хоч пили від от ваших отар і від вас. Заступили сонце, але тієї маленької дівочої постаті, що я зустрів під поповою хатою, не здолали б в серці заступити, то через те йдіть собі від мене і женіть собою худобу, бо не потрібні мені ні ви, ні ваші статки та маєтки. І знає добре гордій, що якби воно забажало. То всі вояки з усього світу зібралися б із своїми могутніми гарматами і заступили б всі тернівські поля і сказали б і ми всі, і вся зброя твоя. І потім зараз же, щоб ривнули такими страшними громами, від яких осипалась би і глина у всіх хатах і штукатурка з усіх церков, то серце його сповнене нового почування. Принесеного з нічних походеньок, От повіло б їм Забирайте з собою всі гармати, та й ідіть від мене, бо не заглушили в мені маленьке слово, яке я почув під поповою хатою на нічних походеньках. Не заглушили прикро, докірливе, уроджене, з перелякано приємної несподіванки слово скажений. Яке я виніс з під попової хати, коли я був на нічних походеньках. І гордій раптово схопився і виструнчився на повний зріст у своїй постелі, подивився вгору, де була щілина у почорнілій стрісі, мабуть, утворена вітрами, уся тепер налита сонцем. Подивився і сів так само раптово. І швидко вбираючися, усміхався і приказував ото -от так завдання. Ну, ну, справді завдання. А коли увійшов у хату, то тітка розставляла обід на столі, застеленим свіжою скатертиною. І борщ з курятиною в зеленій мисці, і курятину в білій квічастій тарілці, і вареники, запечені сметаною у високій жовтій макитрі, і затірку з молоком, і ложки, і виделки, покладені в тих місцях, коло яких мали сидіти трапезники, і паляницю високу, білу, аж сонячну на рушнику, з ножем напоготовленим до чину. Все все, що Гордій побачив, підхопило його почуття. І понесло в приємній високості рідних звичаїв, де кубляться всякі тумани, повсталі з казок чарівної давнини. У хаті було вимазано долівка притрушена сухим сіном, і лави навколо стола й попід стінами, аж до мисника, застелені килимками, навмисне для того витканими у Петра Лобая, і жертка, і піл біліли під святковими ряднами, що пахли сонячним промінням і береговими вітрами. Гордій, забувши, що не вмивався для ради неділі, поцілував тітці руку і сів до столу. Вона теж, не зауваживши небожевого прогріху, сіла і, перехрестившись, сказала Господи, благослови своїм Духом Святим. І обоє їли мовчки якусь хвилину, а потім тітка підвела голову до небожа. Сьогодні вранці, ще як ти спав, була я в батюшки і прохала там, аби не гнівилися, бо ти прийдеш з одвідинами до них аж через тиждень. Не хочеться мені показувати тебе такого, як зараз. Бо ти аж світися від своєї отієї науки. Треба тебе вилюднити трохи, щоб не сміялися, панянки отуковані. То ви були в попа. Кажу ж тобі, що була. Чи ви не догляділи часом, чи в них на хаті коло вивода стріха не розшита? Тітка подивилася на небо же пильно, пильно, а далі промовила. Не догляділа. Чуже господарство для мене зась, і я непрохана ніколи не клопочуся ні людськими радощами, ні людським добром. Гордій побачив, що зачепив тітчину господарську всеосяжність за якусь незриму ниточку, схаменувся і перевернув на друге. Та то я хотів сказати, що бачив. На самім вершечку нашу і клуні велику дірку в сніпках. Під час бурі крізь неї, мабуть, дощ іде. Може, ще що бачив? спитала тітка з недружнім притиском, який говорив, що кожна соломинка в хазяйстві без волі господині не ворухнеться навіть і під час бурі. Парубок остаточно збитий з пантелику і, згадавши те, що бачив, почервонів. І, не знаючи, що далі казати, бовкнув у березі, коли пробило дванадцять годин ночі, щось жіночим голосом страшно сумно співало. І злетіла враз вся поважна самовпевненість із тіченого обличчя. І спиталася тітка тривожно, неначе зломленою силою. А де ж саме співало? Чи проти нашого подвір'я, чи проти попового? Ніби проти попового. Але було так сумно, що мені здавалося, у грудях серце навіки замре. Вже років з вісім, як не співало в нашім березі. Не дурно це щось буде, сказала тітка, справивши погляд у глибінь своєї душі, де живе невмируща бувальщина. А що ж воно співає? Співає билиця, бо да її пам'ять була не прийняла. А чи можна й мені знати про неї хоч трохи? зрадів Гордій, що може відвернути тітку від неприємного враження, яке він зробив початком розмови. Не трохи тобі треба знати про неї, а все треба знати і конче треба знати. Слухай, і, може, хоч ти навчишся обминати в житті горе і непевних людей, страшніших від горя, теж полегшено зітхнула господиня і, напившися води і втершися рушником, на яким лежала паляниця, сказала оця земля, що за селом засіяна тепер буряками, колись належала панові з мужиків Терещенкові. Буряків він не сіяв, як тепер граф, а тільки пшеницю жито, овець горох і ячмінь. У нього в полі залишався раз у раз хліб недомолочений, у скиртах і солома з-під молотіння та германування в ожередах. Усі ці залишки глядів лановий старий дід Маркура Пупань. Але... Такий дід, якого не було від утворення світу, і не буде до страшного суду. Свою займанщину він об'їздив верхи на чорнім коні, що звався Ремез, а зимою теж ним, але уже однокінними сонками. І що то був за дід, і що то була за напасть на весь хрещений мир. У кінець його Малахая було вплетено шматок олова, кажуть, з півпуда. І хто з бідних мужиків попадався на переїзді з краденою соломою, того він убивав Малахаєм і мертвого брав на коня, коли це було літом, і віз туди за Тернівку, де ото вода страшно нуртує в скелях, і вкидав його у вир. А коли траплялося зимою, то привозив до ополонки і впихав під лід. Коли ж попадалася жінка, то він її возив з собою попід скиртами з тиждень і вже робив з нею що хотів, але додому пускав живою, та ще й спашнею. Та так пускає, що та жінка навіки губила голову і вже ніколи не думала про свого чоловіка. А тільки марила страшним дідом і вдень, і вночі. І були такі, що йшли в поле навмисне, аби з ними знов зустрівся і возився стільки часу, скільки йому заманеться, і ось тут то й помилялися бідні жіночі душі. Дід другий раз нічого їм не робив, а простісінько брав на коня живу, чи у усанки. Живу і віз до Тясмину і там топив. У неділю всі ті люди, які працювали у пана цілий тиждень, сходилися в маєтку до контори, де сам пан начитував, що кому треба дати. І ото тільки, було, спитає А такий то чи треба дати соломи? Та як дід Маркура гукне не тільки соломи. А й пашні дати. Та вже всі люди знали, що молодичка була в чортячих лапах. Але і та багачка, яка впадала в око старому пекельникові, не викручувалася від спільної жіночої долі в Тернівці. Такій було тільки скаже Здорова будь, молодице. А приходно в неділю ввечері до прикупової могили. То вона вже й ходила в господарстві так ніби стеряна. І чому литви читала, чи кляла усіма проклятами Ірода, але приходила неділя і приходив вечір, і господиня прибрана, неначе дівчинка, і вся холодіючи та зумираючи квапилася до могили на побачення. І вже ж він її возив по степу, і вже ж він їй робив, що хотів. Від такої кривди, від такої наруги село гуло, мов стривожений вулик, і вже скаржилися і приставам, і урядникам, а вони, було, наїдуть до нього в двір край села, а двір у нього був обгороджений сторчовим та щільним парканом. Наїдуть та поп'ються, та й роз'їдуться. А Маркура пупань з сивими довгими вусами по чорній одній смужці в кожнім, ще й на своїм чорнім ремезі, як був владником і царем над нами, так і залишався. І втопив він Шурубейлівну, і твою матір, і кундельку, і сіромчиху, і мокієнчиху, і Цецанівну, і Стали мужики радитися, що робити з ним. І, може, радилися б довгенько та здибав Маркура мене. Я йому впала в око і це поквапило мужицьку раду. Стрів він мене в суботу коло кладовища, та й каже А здорова будь, молодице, а прийди но в неділю ввечері до Прикупової могили. Я старялася. Він такий велетень та такі страшні в нього очі, та такі ститкі, та тягучі, що я почула, прости господи, хіть до нього непереборно. Настала неділя, настав і вечір, і я пішла до нього, але чи Янгол, чи сам Бог мене напутив? Я вкинула в пазуху пачку сірників. Приходжу до могили. Він на чорнім воронім коні коло неї виграє, порівнявся зо мною, вхопив за руку, поклав мене ниць на сідло перед собою і помчав у скачки аж на ринву до скирти. І вже ж тоді кожною жилою я почувала пекельний вогонь, що йшов від нього, і чуло моє серце, що була б навіки пропащою. Та й пустив він коня під скирту, знявши мене, та й поточився, та й упав. Я зміркувала, що він п'яний, і мерщій сірника з пазухи та чирк пішло горіть. Маркура схопив з мене свитку, аби нею збити пожежу. Якби був тверезий, то не гасив би, а я тим часом навтікача. І дома, чоловікові, чисто все розказала. І зібрав він мужиків і напутив, що треба робити. І ото вийде було із села душ із сотня, та й позалягають у пашні над дорогою, де треба було йому їхати, та й цмокають губами, даючи знати один одному, як тільки ірод на шляху появиться. Смокотять та піднімають, ніби не навмисне там. Штиря і схованки, а там гостряк коси. А дід, проїздячи та стримуючи коня й гойдаючи малахай золов'яною бульбашкою, коло коневого черева сміється та гукає до схованих. Огей, смокотуни. А виходьте сюди. Та зробіте битву з бідним дідом Маркурою. То побачимо, хто з нас богатир. Та ніхто не вилазив, бо за Маркурою пупанем, коли він їхав, чути було, як стогнала земля. Здавалося, що їде військо незриме. І землі було трудно, і вона стогнала. Тяжко з цією душею змагатися, з якою нечиста сила накладає. Та трапився випадок, що таки призвів до битви. У нашого батюшки. Була за жінку мужицька дитина Марфа посмітюха і сумирна, і богобоязлива, і роботяща, хоч і принесла йому з посагом дівчину оцю, що тепер уже панна, і має шлюбувати з харлампієм Пронем. І саме в середохресну неділю посту матушка говіла йшла на сповідь. Коли переїздить їй дорогу Ансихрист і каже, щоб прийшла до Прикупової могили в суботу. Вона не йде і нікому про це не каже, бо батюшки десь довго не було і правив у церкві якийсь наїжджий. Ба не йде вона в неділю до причастя, і він переїздить їй дорогу, хапає її на коня і везе у степ під свої скирти. Скільки днів, чи неділь там з нею бавився? Ба з'являється вона в село зовсім потеряна, і не йде додому, а стає біля Логвинчука під тином і питає проходящих чи ви не бачили мого молодого? Він на чорному коні, тільки не знаю, чи він з бородою, чи голений. Люди, було, одведуть її додому. А вона знов приходить на те саме місце до Логвінчука й стає під тином і знов питає проходящих чи ви не бачили мого молодого? Він на чорному коні, тільки не знаю, чи він з бородою, чи голений. І нарешті у білий четвер уранці її викинув тясьмин на берег, аж там нижче каміння. Дехто говорив, що сама втопилася, але село гуло, що втопив її Маркура Пупань. І настала ніч, і всі мужики з села залягли в ровах над тим шляхом, над яким мав проїздити він. Пробило в церкві північ, аж у нашому березі проти батюшчиного города заспівав жіночий голос. Хто чув, то говорив, що голос марфин. У тім співі була така туга, що люди говорили, що навіть вікна у хатах і в церкві зайшлися сльозами, і не видно було зсередини світу божого. Ой горе, горе з такою годиною. Прокляла мати малою дитиною. Прокляла мати і щастя позбавила, під тинами людськими без жалю поставила. Коли скінчився спів, появився той на шляху Він їхав від розсохватої могили. І вже яка там битва була з ним, ніхто не знає. І де поховали повбиваних ніхто не знає. Тільки на другий день у селі не вистачило одинадцять чоловіків, а з ним дванадцять. Чорний кінь ремес теж навіки зник. Коли наїхала московська Закуція в село, то вичитала на сходці таку недостачу в мужиках. Лундик Панас, твій батько, корецький Семен. Мій чоловік Слинько Потап, Кандзюба, Кузьма, Платон пирхавка, Явтух'я духа, саміло Запара, Варлам Пиндик, Яків Кацалепа, Мусій Моргавка і Охрім верло. Кажуть, що якби москалі узнали всю справу, то геть вигнали б село на Сибір. Але людей спільне лихо. Так злютувало, що ніхто всього не взнає до останнього Божого дня. Але в нашому березі неспокійно, раз у раз співає проти якогось великого лиха, останній раз співало вісім років тому проти пошисті холери, і тоді бачили, зараз, після співу, о першій годині ночі, Їхав Маркура пупань з розохватої могили, де сточився бій, копи та време засвітилися, як розпечені казани у тій печі, в якій топили грабовими дровами. І коли ти, гордію, кажеш, що співало цю ніч, то вже, певно, не без того, щоб не їхав Маркура пупань на своїм чорнім коні. З розохвату її могили. І спитався Гордій, а дівчат? Він теж хапав? Дівчат ні. Та те, що було минуло, а тому, що має бути, треба якось запобігти. Треба, мабуть, освятити двір, сказала тітка горпина, встаючи за столу. Устав і гордій.